Один з найбільших міфів, який побудував Порошенко, це про те, що він начебто найуспішніший дипломат всіх часів і народів. І що, мовляв, без нього не було б ні антиросійських санкцій, ні міжнародного фронту, ні усіх інших досягнень, які досягнула Україна. Я стверджую, що це міф, тому що я на власні очі бачив, коли після виступу Порошенка у ПАРЄ через 2 години ця організація прийняла антиукраїнську резолюцію щодо нашого закону про мови. Або, наприклад, зараз, коли ПАРЄ повертає до свого складу російську делегацію, незважаючи на те, що Росія не виконала жодні вимоги цієї організації. ПАРЄ фактично ігнорує свої принципи, на яких створювала 70 років тому, ігнорує верховенство права і показує всьому світу, що вони такі ж самі, безпринципні, як і Ліга націй, яка почила в Бозі, тому що не змогли зупинити Гітлера. Як член ПАРЄ, наша команда в ПАРЄ, ми зробимо все, щоб не було російського реваншу. Але це мають бути спільні зусилля і наші, і влади. А що ми бачимо натомість? Коли хтось із вас говорить, що ми на порозі російського реваншу, російський реванш уже прийшов. Призначення Лутковської, людини Януковича, представником у Мінську. Хіба це не російський реванш? Пропозиція Кучми не відповідати, не стріляти, коли вбивають наших солдат. Хіба це не російський реванш? Тому російський реванш сюди вже прийшов. Я питаю Зеленського, де кандидатура нового міністра закордонних справ? Яку політику буде проводити Зеленський? Не оті тексти, які йому пишуть, а потім він каже, що це плагіат. Тому що ті тексти не відповідають ні його баченню, ні його внутрішньому стержню, ні його суті. Ми хочемо бачити його внутрішній світ. Що він думає? Що він планує робити з законом про мови? Що він планує робити з курсом на НАТО? Що він планує робити з міжнародними санкціями? Ми не бачимо відповідей на ці питання. 30 секунд. Хтось називав, я пам'ятаю, перед виборами Зеленським котом у мішку. Я вам скажу гірше. Це не кіт в мішку, це чорт із табакерки. Тому що ті ініціативи, які ми зараз бачимо в Мінську, це є капітуляція. І якщо Зеленський починає своє президентство із капітуляції, ми не дозволимо йому капітулювати і поставити країну на коліна. Хоче стати сам, хай стає. Україну поставити не дамо. Я прошу українців і істориків зафіксувати оці виступи. Я абсолютно впевнений, через невеликий проміжок часу усім тим, хто сьогодні розказує про підтримку Зеленського, вам буде соромно за свої слова. Тому що підтримка виражається у діях. Що ми бачимо? Ви питаєте, люди, що ви робите? У мене питання до Зеленського. Володимире, що робите ви, коли в воюючій країні залишаєте Міністерство оборони без очільника, коли не вносите кандидатуру на міністра оборони? Як може армія воюючої країни бути без керівника? Ви хочете звільнити Полторака? Можливо, ви маєте на це право. Хоча я вважаю, що Полторак побудував цю армію за 5 років. І сьогодні це найсильніша армія Європи. І Степан Тимофійович заслуговує на нашу підтримку і на подяку українського народу. Але в Зеленського, як ми бачимо по їхніх пропозиціях у Мінську, інше бачення. Вони хочуть, щоб нашу армію вбивали і щоб армія не захищалася. Оце їхній план. І саме тому вони не пропонують кандидатуру міністра оборони. Тому що його план – це обезголовлення армії, обезголовлення Міністерства оборони, хаос, анархія і бардак в українському війську, в українській армії і в країні. Зеленський війде в історію української держави як президент хаосу і президент порожнього холодильника. Тому що там, де президент топче ногами Конституцію, там, де немає верховенства права, ні один інвестор не прийде в цю країну, не принесе грошей. Українці не матимуть роботи, зарплати і подолання бідності. Люди чекають від Зеленського відновлення миру, відновлення економіки і перемоги над бідністю. Що нам пропонує сьогодні Зеленський? Принизливу меншовартість, капітуляцію і зраду України. Полторак працювати має, поки не буде нового міністра. Звертаюсь до представника президента, пана Стефанчука. Ви нам цитували Конституцію. Я прошу, будь ласка, уважно прочитати пункт 14, стаття 106 Конституції України. Президент України
вносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади голови Служби безпеки України. Тому, коли ви читаєте лекції про знання Конституції, для початку із президентом самі прочитайте Конституцію. Одночасно із поданням про звільнення голови Служби безпеки мало бути подання про призначення нового керівника Служби безпеки України. Чому цього не зробив Зеленський? Тому що Зеленський уже призначив керівника служби. Першим заступником голови Служби безпеки України призначений його бізнес-партнер по 95-му кварталу Іван Баканов. І у випадку звільнення голови СБУ саме пан Баканов буде виконувати обов'язки керівника служби. Я інформую суспільство про те, що бізнес-партнер Зеленського Баканов був незаконно призначений на посаду в СБУ. Детектор брехні не пройшов, декларацію про доходи не здав, медкомісію не пройшов, як це передбачено законом про Службу безпеки, звання лейтенанта отримав незаконно. Солдати на фронті, щоб отримати звання лейтенанта, кров проливають. А скоромохам з 95-го квартала лейтенантські погони з барського плеча Зеленський кидає. Тому що сам 4 рази ховався від армії, від повісток увилював, і не знає ціни офіцерського звання, за яке люди кров проливають. Не для того, щоб ви його дискредитували. Тому я вимагаю від відповідних органів розпочати розслідування щодо незаконності призначення Баканова першим керівником Служби безпеки України. Також провести розслідування щодо незаконності призначення незаконності призначення Богдана головою адміністрації президента України всупереч закону про люстрацію. І я ще раз звертаю до Зеленського. Ви, Володимире, на цій трибуні клялися не порушувати Конституцію. Дотримуйтесь присяги. Ми прийняли сьогодні закон про імпічмент. Я бачу, що ви дуже скоро попадете під його дію.